Основним кандидатом на посаду міського голови від партії «Слуга народу» представники громадських організацій Дніпра називають головного лікаря обласної клінічної лікарні імені Мечникова Сергія Риженка. Пояснюють, він зарекомендував себе як людина, що має великий успішний досвід державного управління. Йому притаманні загальнолюдські та сімейні цінності. За його керівництва лікарня імені Мечникова стала однією з найкращих клінік з розвинутою військовою медициною, персонал якої щодня рятує життя. Якщо чоловік в состоянии управлять такой непростой системой, такой сферой, как медицина, больница Мечникова, как война, как потоки раненых, то это говорит само о себе. Человек за это болеет, человек к этому стремится, у него все получается на высшем уровне. Другим потенційним кандидатом активісти вважають голову Єлизаветівської сільської ради Максима Голосного. Він, кажуть, справжній господар на своїй території, гарний сім'янин, порядна людина та справжній українець. Цей людина показав себе ефективним менеджером і це дуже креативний лідер. Нової формації. Ще одна гідна кандидатура – успішний бізнесмен та ІТ-фахівець Артур Міхно. Представники громадських організацій кажуть, справжній баланс у керівництві містом бачать у взаємодії влади та громади. Чоловік, який зможе будувати діалог з громадою, тут, який буде прислушуватися до громади, тут, який буде будувати нове взаємодійство з громадою, тому що ні одна власть місцевого самоуправління не справиться самотужки, вона не справиться з цими проблемами, з цими питаннями, які є у місті. Нам потрібно залучати громаду до цього процесу. Активісти розробили відповідні критерії, яким має відповідати майбутній кандидат на посаду міського голови. Він справжній патріот, господар, здатний об'єднувати громадян, а також має бути ефективним менеджером та мати високі морально-етичні якості. Анна Вернігорова, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.